15 година столиці України. На п'ятому час новин. Моє вітання. Через вибух в одеському будинку профспілок загинула людина. Як інформує поліція Одеської області, це сталося через необережне поводження із гранати. Попередньо боєприпас вибухнув у руках масажиста-реабілітолога, який орендував у будинку профспілок підвальне приміщення. Реабілітолог загинув. Його відвідувач має баротравму легкого ступеня. Походження гранати встановлюватимуть під час досудового розслідування. Нині на місці працюють правоохоронці та вибухотехніки. Ввечері росіяни стріляли по Новоосиновому на Харківщині. Постраждали 5 людей, одну із них шпиталізували. Обласна влада повідомляє про 2 пошкоджені домівки. Напередодні російський обстріл зачепив зерновий склад у селі Шиківка, це Ізюмський район. Одна людина поранена через обстріли Херсонщини. Щонайменше 20 житлових будинків понівечені в Новобереславі напередодні. Такі дані поліції. Деякі приміщення вже не відновити. На їх місці залишилися вирви та будівельне сміття. У Дніпровському районі Херсону спалахнула пожежа на території заводу. У місті пошкоджені комерційні споруди, гуманітарний склад. На фасадах будинків сліди від влучання снарядів, квартири без вікон. Після обстрілів виникали пожежі, у людей вигоріло майно. Росіяни вбили жителя Донеччини та поранили ще 3 минулої доби. Понад 30 разів обстріляли з артилерії Вугледар. Під вогнем була Причистівка, зазначає обласна військова адміністрація. Окупанти скинули 2 авіабомби на Нью-Йорк, потрощений шифер на дахах осель та понівечена адмінбудівля. Також пошкоджені домівки у Званівській та Часоярській громадах. Зруйнований фальчерський пункт у Переїзному. Крім того, побиті шибки будинків у Ямполі. Екс-чільнику Голенівської колонії, який катував понад 100 українських військовополонених, повідомили про підозру. За даними Служби безпеки України, катом виявився місцевий житель Донеччини. Він ще з 2014 року працював на ворога у складі так званої служби виконання покарань ДНР. Встановлено, що з початку повномасштабного вторгнення РФ і до кінця липня 2022 року він організував катування більше 100 полонених бійців Збройних сил України. Для тортур над потерпілими їх відводили до спеціально створеного на території колонії дисциплінарного ізолятора. У його застінках до людей застосовували різні види фізичного насильства і вчиняли психологічний тиск, які супроводжували постійними погрозами повільного вбивства. Оскільки обидва зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території на сході України, тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності. На кожного з них очікує справедливе покарання. На Бахмутському напрямку окупанти щільно криють артилерію українських воїнів, а територія на підступах ретельно замінована. Однак це не зупинило 3-ю окрему штурмову бригаду. Військові визволили від московитів понад кілометр української території. В полон взяли 8 росіян 83-ї бригади десантно-штурмових військ армії РФ. Контратакувати росіяни теж не змогли, частина живої сили втекла, а решту знищили збройні сили. Як це було, дивимося в матеріалі 3-ї окремої штурмової бригади. Десант, пацани, давай! Давай, на пацани, левее и рух! Левее и рух! Двойками идем, давайте! Там может блиндажите вернуться? Давай, блиндажи. Блин, хороший. Аминь, Алтай! На 12. Я 300. Давай сюда. Чисто сюда!
начинаю зачищать бинтаж. Теперь точно. Пустой! Проблема! Давай, парни, будете жить! Зачем умирать? Выходите! Пацаны, не стреляйте! Пацаны, без брони, без оружия, с поднятыми руками! Мы не стреляем, проходите, мы не будем стрелять. Там сколько вам осталось? Понятия. Кто знает? Возьмите одного самого Гаврилова. Четвертый, выходи! Давай, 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 за пацанами! Сколько вас всего? Каждый день. Ты последний или еще кто-то есть? С тобой кто-то был? Я на прогулке. Контроль туда, вот там водитель туда. Ага. Плюс. Яскраве полум'я та стовп чорного диму вночі у тимчасово окупованому Шахтарську, що на Донеччині, спалахнула нафтобаза. Окупанти заявляють, що пожежа сталася через ракетний удар. І звично переконують, що жертв серед загарбників немає. Станом на ранок окупантам там не вдалося загасити вогонь. Відео пролюднюють у соцмережах. Ще майже 6 сотень армійців Кремля востаннє віддали честь своїм командирам напередодні. За даними Генштабу Збройних сил України, від початку Великої війни службу в армії країни-агресорки достроково завершили вже майже 245 тисяч росіян. Останній бій минулої доби не витримали ще 4 танки ворога. Крім того, не такими міцними виявилися 14 бойових броньованих машин загарбників. Назавжди замукли ще 30 артилерійських систем. Також протиповітряна оборона Москви ослабла на один засіб ППО і більше ніколи не злетять у небо 11 безпілотників противника. Українські бійці спровадили на вічну стоянку ще 11 військових машин. Росія також відмінусувала одиницю спецтехніки окупантів. Україна шукає системи протиповітряної оборони, які прикриють від ворожих атак південній області. Про це президент Володимир Зеленський говорив у новому зверненні, яке записав зі зруйнованого російськими ракетами Одеського храму. Вранці провів ставку, як і завжди, розглянули ключові питання нашої оборони, захисту нашого неба та наших міст. Заслухав доповідь щодо ліквідації наслідків російських ударів по Одесі, по області і тут – у Свято-Преображенському храмі, який Росія намагалась знищити, відчувається, що наші люди, наш дух все одно сильніше. Сильніше, ніж російський терор. Шукаємо системи ППО, щоб захистити Одесу, увесь наш південь. Я дякую всім в світі, хто підключився до цієї роботи з нами. Перші панцерники «Абрамс» поставлять в Україну у вересні, повідомляє видання «Політико» з посиланням на власні джерела. У першій партії передадуть від 6 до 8 танків, решту згодом. Загалом США пообіцяли відправити Києву зо 30 «Абрамсів». Наступного місяця їх доправлять до Німеччини. Там панцерники пройдуть фінальну модернізацію до умов бойових дій в Україні. Водночас танкісти Збройних сил України вже завершують вишкіл на американських бронемашинах. Навчання на тренувальних панцерниках відбувається на танкових полігонах у Європі. Україна отримає від США дрони для фіксування воєнних злочинів РФ. Повідомили про це у прес-службі американської агенції з міжнародного розвитку. 9 квадрокоптерів «Скайдіо» відправлять офісу генпрокурора України. А також українські слідчі пройдуть вишкіл з управління апаратами. Коптери «Скайдіо» допоможуть зафільмувати руйнування цивільних будівель, а також порушення прав людини у прифронтових районах. За понад рік Великої війни таких випадків вже більше як 115 тисяч.
тому без передових засобів зібрати докази буде важче, мовиться повідомлення агенції. Дрони SkyDio оснащені камерами з високою роздільною здатністю. Апарат здатен робити якісну зйомку з повітря без допомоги людини. Канадські військові інструктори навчають новобранців Збройних сил України в межах багатонаціональної навчальної операції «Інтерфлекс». Відео оприлюднив Генеральний штаб Збройних сил. Українські воїни тренуються у Великій Британії, опановують необхідні тактичні знання для захисту держави від окупантів. Канада і Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії надають постійну підтримку Україні, діляться своїм досвідом та забезпечують оперативну готовність наших бійців. Більшість лідерів країн Африки не поїхали до Путіна через зрив зернової угоди. Такого висновку дійшли у британській розвідці. Переконують, продовольчий тероризм Москви серйозно вдарив по континенту. Африка втратила понад 30 мільйонів тонн українського збіжжя. Україна поставляла зернові до найбільш вразливих країн – Ефіопії, Кенії, Сомалі та Судану. Ці держави потерпають від постійних посух та голоду. Серед іншого, зрив зернового коридору спричинив підвищення цін. Тож продовольча безпека Африки під загрозою на найближчі 2 роки, переконані у розвідці Британії. Нагадаю, в Петербурзі проходить саміт «Росія-Африка», і цьогоріч у ньому взяли участь лише 17 чільників африканських держав. Минулу конференцію відвідали понад 40 лідерів. Більшість країн відправили делегації нижчого рівня. Інші ж проігнорували путінське піар-шоу. Повертайтеся у свою бісову країну. З такими гаслами грузинські активісти прогнали російських туристів із Батумі, повідомляють місцеві ЗМІ. Круїзний лайнер із росіянами покинув курорт на 2 дні раніше, ніж планувалося. Напередодні корабель «Асторія Гранда» прибув із Сочі. Це відразу спричинило невдоволення пересічних жителів Батумі. Близько 9 вечора активісти оточили лайнер у бухті, виконали гімн Грузії та розгорнули антиросійські плакати. Грузини згадали окупантам криваві події в Абхазії та серпневу війну 2008-го. Кілька разів російський корабель відправили за всім відомим напрямком. Розлютили жителів Батумі і нісенітниці туристів з Московії в інтерв'ю грузинським медіа. Вони заявляли, буцімто Росія не окуповувала Грузію, а країни нібито, як і раніше, перебувають у складі Радянського Союзу. Одна з туристок визнала, що відвідала свого часу Абхазію. Це порушує грузинське законодавство. Під час акції не обійшлося і без провокацій. Пасажири лайнера виставили з вікна російський триколор, однак ганчірку хутко прибрали, а вже за годину корабель покинув порт Батумі. Прибуття лайнера засудила і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Переконана, це російська провокація, в той час як Ерефія блокує вільне судноплавство в Чорному морі. Польща збільшить армію двічі на тлі загрози з Білорусі, передає польське радіо. Нині військо польське налічує 170 тисяч солдатів. У майбутньому їх кількість зросте до 300 тисяч. Польща активно відновлює військові частини, передусім побільшує дивізії. З'являться 6 бойових та 1 резервна, розповів Ярослав Качинський, голова правлячої партії Польщі. Варшава прагне стати щитом східного флангу НАТО. Для цього потрібно створити найсильнішу сухопутну армію Європи, зазначають у виданні. Європейський Союз ухвалив нові санкції проти Білорусі за підтримку загарбницької війни Росії, довідалося видання «Політико». Обмеження охоплять передусім товари подвійного призначення, зокрема дрони та комп'ютери, які можна використати у бойових діях. Окремо санкції стосуватимуться авіазапчастин. Поновив Брюссель також і санкційні списки. До них додали 38 фізичних осіб та 3 організації. Економічні обмеження проти Білорусі готували протягом кількох місяців.
Без мита та ПДВ на необхідну техніку для Збройних сил України. Верховна Рада проголосувала за відповідні законопроєкти, повідомляє нардеп Ярослав Желізняк. Зміни ввезення стосуються, зокрема, тепловізійних монокулярів та антидронових рушниць. Тепер слово за президентом Володимиром Зеленським. Парламент закликає також ЮНЕСКО позбавити Московію членства в цій міжнародній організації. Крім того, нардепи попросили невідкладно направити в Україну місію для оцінки збитків – завданих російськими атаками на об'єкти всесвітньої спадщини у Львові та Одесі. Також Верховна Рада звернулася до ООН, парламентів та урядів країн, Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб ті допомогли обміняти та повернути українських військовополонених захисників Маріуполя. Йде зі «Слуги народу». Через кадрову політику нардеп Ігор Кривошеєв подав дві офіційні заяви про вихід із політичної ради партії та про вихід із самої партії. Записав відеозвернення, де згадав про найгучніші скандали із відпочинками на закордонних курортах нардепів «Слуг». Мовиться також і про мовиться про Миколу Тищенка та Юрія Арістова. Вони покарані, ніби питання вичерпано, але треба розуміти, що вони обидва – це результат кадрової політики партії. Це системна проблема, і мені соромно, що я по-мовчазному до цього ставився, ну, тому що це ж і моя партія теж. Але є речі, про які мовчати не можна. Якщо мені необхідно вийти з партії, щоб підсвітити певні наявні проблеми, зокрема тотальну недовіру суспільства до політики Данила Гетьманцева, я просто зобов'язаний це зробити. Кривошеєв також додав, що переговорів з іншими політичними силами він не проводив, виступати в інші партії після виходу із «Слуги народу» не планує. Україна має перемогти, адже немає віри, що Росія не захоче повернутися з агресії після того, як окупантів вижнуть з української землі. Цими словами президент Володимир Зеленський відкрив урочистості з нагоди Дня Державності, які відбулися на Михайлівській площі в Києві. Чільник держави вручив військовим державні нагороди. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих українських захисників. Всі ми прагнули, щоб вже наступного року ми відзначали цей день так само у своїй вільній столиці, так само разом з нашими героями, але з перемогою. З перемогою, яка стане початком заслуженого та справедливого миру для всієї нашої землі, для всіх наших людей. Лише перемога над неволею дає справжню свободу. І сила перемоги визначає міцність і тривалість миру. Саме наша державність – це наша відповідь на потребу в безпеці та мирі для України. Державність, яку важко захищати, але найважче повернути, якщо втратиш. Державність, яка ніколи не буває лише даністю, а завжди, щодня є результатом служіння і роботи заради України. З 1 вересня вір'яни Православної Церкви України житимуть за новим календарем. Таке рішення ухвалили священнослужителі на помісному соборі у Києві. Про відзначення релігійних свят за новоюліанським стилем ПЦУ оголосила ще на початку року. У травні це затвердила архієрей на соборі в Києво-Печерській лаврі. Церква наважувалася на такий крок довгі 5 років, заявила нині предстоятель ПЦУ Епіфанії. Назвав рішення історичним. Репортаж Ганни Рибалки. Подалі від релігійного руского міра, ближче до європейських традицій. Православна церква України у стінах Софії Київської ухвалює історичне рішення – перехід на новоюліанський календар. На собор запрошені архієреї, чільники єпархії, священники та віряни ПЦУ. Загалом 161 учасник. Помісний собор триває 5 годин. Несподіванки не сталося. Рішення архієрейського собору від травня цього року затверджує тепер і найвищий церковний орган – помісний. Собор. З 1 вересня цього року офіційно Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Ми приймаємо рішення соборно, а не примусово. Вже Покрова не буде святкуватися 14-го, а перенесено на 1 жовтня. Тобто відбулася вже зміна навіть на законодавчому рівні. Був прийнятий відповідний закон. Також вже було
прийнято стосовно Різдва, що тільки 25 грудня буде вихідний день, тобто державне свято. Щодо святкування Дня Державності, ми святкували 28-го, тобто і завтра будемо святкувати вже востаннє, 28 липня, День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, День хрещення Руси України і День Державності. Рішення церкви таким чином йдуть в унісон з указом президента про відзначення державних свят, які припадають із релігійними на один день. Чільник церкви нагадує, Великодня, а також Вознесіння та Трійці зміни не торкнуться. Натомість уже цього року віряни святкуватимуть Різдво не 7 січня, як раніше, а 25 грудня. На 13 днів назад зміщуються й інші свята – Покрова, Водохреще та День Святого Миколая. Я так, підтримую. Підтримую. Я теж підтримую. Я не знаю, ми повинні повертатися до своїх корінням, мабуть. Я підтримую, тому що весь християнський, в тому числі православний мір, празднують, да, Рождество. І до революції празднували, і нужно повертатися. Я все-таки думаю, що просто людина кожна сама для себе має розібратися. Ось. Зі 161 делегата помісного собору проти переходу на новий календар проголосували 5 учасників. Блаженніший Епіфаній каже, ті парафії, які не готові до змін, можуть тимчасово користуватися старим календарем. Ми усвідомлюємо те, що цей перехід повністю, як сьогодні сказав Блаженніший, про те, що він не може бути за один раз зроблений. Безперечно, сьогодні надана можливість релігійним громадам, парафіям жити церковним життям і за календарем, за старим стилем, там, за, як ми скажемо, за звичним календарем. А це буде, напевно, плавний перехід, поступовий перехід, але він відбудеться однозначно. Архієреї і делегати називають рішення про перехід історичним. Остаточне відірвання від всього, що називалося СССР або Російська церква. Це нові темпи, коли ми святкуємо Різдво Христове з усім християнським світом. І віряни чекали від нас остаточно вже цього рішення. Давайте не будемо говорити, від чого ми відходимо, ми краще скажемо, куди ми йдемо. Ми поєднуємося в традиції святкування і календаря з європейськими країнами, з православними країнами, котрі вже відзначають, приєдналися до новоюліанського календаря і вже відзначають це свято. Говорити про Росію, хай в Росії говорять про Росію. Ми будемо говорити про те, куди ми йдемо. Ми йдемо до нормального, цивілізованого, церковного, європейського життя. Крім календарного питання, помісний собор затвердив власний статут про управління. А ще окремим пунктом відзначили готовність вести діалог. Це натяк священникам Московського патріархату таки приєднатися до ПЦУ на засадах Томосу про автокефалію. Ми відкриті до діалогу. Ми готові розпочати діалог, але без жодних передумов. Московський патріархат ставить такі передумови, які ми ніколи не приймемо. Але об'єднавчий процес вдало еволюційно відбувається. Від 15 грудня 2018 року, коли відбувся об'єднавчий собор ПЦУ, з Московського патріархату до помісної приєдналися близько 2000 парафій. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, «5 канал». «Очі Маріуполя» – це книга, присвячена захисникам Азовсталі. У ній описані історії, якими оборонці ділилися зі своїми рідними, коли протистояли російському ворогу. Доробок уже є в продажу, загалом 2000 примірників. Авторка Анастасія Дмитрук вже анонсує наступний наклад книги, до яких увійде ще більше розповідей про легендарних оборонців Маріуполя. У книзі «Очі Маріуполя» є листування оборонців з рідними у період блокади на Азовсталі, їхні особисті історії та світлини, але фото деяких бійців закриті, адже вони досі у російському полоні. Присутні на презентації книги, серед яких були й азовці, закликали не забувати про полеглих та тих, кого отримують російські загарбники. Родичі азовців повідомили, що зареєстрували петицію, щоб 28-29 липня були днями жалоби через теракт в Оленівці. Це книга про супергероїв, це книга про сильних людей, про людей, які 86 днів вистояли проти однієї з найбільших армій світу. Вони виграли цей двобій. І це круто, вони надихають і надихають сьогодні боротися далі. Ця книга просто розриває так на шматочки, і там в цій книзі дуже багато фотографій, які завуальовані. Ми чекаємо їх додому, вони ще в полоні. Книга, вона саме для того, щоб
щоб цих хлопців, які творили цю історію, не забували. Не забували в першу чергу хлопців, які загинули. Чи відкриють, бодай, якісь українські аеропорти до кінця року? Дуже вірогідно, кажуть у найбільшому лоукост-перевізнику Європи. Представники компанії Ryanair приїздили до України. Обіцянками насипали добре. Тут тобі і мільярдні інвестиції, і купа рейсів з України. В українських державних органах на заяви авіаганта стримана реакція. П'ятий канал дізнавався у фахівців галузі, чи варто сподіватися на відкриття аеропортів і в яких саме містах. Друга 45, 24 лютого торік. Україна закрила повітряний простір. Тоді українські аеропорти завмерли. Світлини з цієї події, а точніше заяви її учасників, наробили гомону в Україні. До аеропорту Бориспіль приїхав директор однієї з найбільших авіакомпаній Європи. Наобіцяв багато. Розглядаємо два плани. Один, коли війна закінчиться і все відкриться в один чи два дні. І другий, найбільш вірогідний, згідно з яким ми можемо запланувати невелику кількість рейсів вже наприкінці цього року. Лоукост-перевізник обіцяє інвестиції на 3 мільярди, переконує. Виглядає безпечним запуск обмеженої кількості рейсів із Києва та Львова, а згодом також із Одеси. Авіакомпанія переконує, може йтися про кількадесят рейсів з України. Олірій, він геній піару. Тобто більшість того, що він каже, треба ділити на 5 в плані комерції і умножати на 10 в плані піару. Усі опитані п'ятим каналом фахівці сходяться в одному. Запуску рейсів цього року не варто очікувати. У перспективі польоти можуть відновити потенційно з литовищ на заході України. Цікавими видаються щонайменше три аеропорти – це Львів, Чернівці та Ужгород. Останнє литовище розташоване за лічені кілометри від кордону. Фактично, борт одразу після зльоту опиниться у повітряному просторі Словаччини, що робить політ найбезпечнішим з-поміж інших литовищ. Але тут виникає інше питання – чи буде попит на рейси з Ужгорода? Людина буде летіти з Ужгорода до Франкфурта, наприклад. Во Франкфурті пересідати і летіти до Америки, до Африки, до Азії. Об'являють повітряну тривогу. Рейси затримують на 2-3 години. І все. Усі стиковки, усі плани, все полетіло. Причому, якщо він запланував те ж саме, за ті ж самі гроші з Кошице або Вроцлава, ніяких повітряних тривог там немає. Як зробити польоти під час війни безпечними? Це головна проблема, яку потрібно вирішити. Аеропорти мають захищати установки протиповітряної оборони. Це щонайменше. Довести Європейському агентству з безпеки польотів, що вони можуть гарантувати безпеку пасажирів і екіпажу на території України. І в такому випадку є можливість для здійснення польотів. Насправді це все ще дуже гіпотетично, оскільки питання безпеки є ключове, і друге – це питання страхування. Якщо Україна зуміє довести безпечність польотів, то після цього авіакомпанії повинні домовитися про страхування таких рейсів. І це буде складно, бо компанії-страхувальниці не поспішають працювати у зонах воєнних дій. Але є винятки. Міжнародний аеропорт імені Бен-Гуріона, Тель-Авів, Ізраїль, попри війну, що не припиняється десятиліттями, це литовище працює. І пасажиропотік тут колосальний – понад 17 мільйонів людей щорічно. Сюди літають кількадесят світових перевізників. Знову ж таки, є деякі нюанси. Які саме? В державі Ізраїль, окрім військових можливостей створення залізного куполу, є ще і юридичні або законодавчі інструменти, які дозволяють це робити. Наприклад, в тому самому Ізраїлі саме держава несе усі ці страхові ризики і їх покриває. Чи готова Україна зараз пообіцяти так? І чи є взагалі на це бюджет? Ну, це треба з'ясовувати. Бо це значні кошти – мільйони, а радше мільярди гривень. І виникає ще одне запитання – вартість самих квитків для пасажирів. Чи буде за таких умов вигідно літати з України? Українські державні органи на розмову про відкриття рейсів поки реагують дуже стримано. Державіаслужбі позиції не змінили. Небо готові відкрити одразу після завершення бойових дій. А Європейська організація безпеки повітряної навігації прогнозує, українські аеропорти повноцінно відчиняться не раніше 2029-го. Сергій Барбу, п'ятий канал.
Рефія тероризує не лише нашу країну та людей, а й спорт. Так, лідерка збірної України з фехтування Ольга Харлан прокоментувала свою дискваліфікацію через відмову тиснути руку росіянці. Нагадаю, напередодні українська фехтувальниця Ольга Харлан не потисла руку своїй суперниці з Московії, Ані Смірнові, після того, як перемогла її з рахунком 15-7. Замість цього Ольга запропонувала стукнутися шаблями, що дозволяє регламент Міжнародної федерації фехтування. Росіянка відмовилася і залишилася на доріжці, вимагаючи дискваліфікації українки через вияв неповаги. Смірновій навіть винесли стілець, бо її вимога та очікування тривало майже годину. Спочатку Ольгу Харлан допустили у наступний раунд, але потім не дозволили вийти на бій проти болгарки Ілієвої. Тож переможницю автоматично визнали представницю Болгарії. Федерація фехтування України вже заявила, що оскаржуватиме дискваліфікацію Ольги Харлан. Коли я почула про те, що мене хочуть зняти змагань, дискваліфікувати і дати мені чорну картку, а, звісно, це мене вбило. Вбило настільки, що я кричала від болю. Але потім я почала оживати. Тому що ви. Підтримка кожного. А особисто підтримка від наших бойців, які нас захищають. Нікого ніколи не можна примусити до миру. Особисто українців. Ніколи. Ніяким руки стисканням. Ніколи. Нескорені й готові обурювати перемогу України на міжнародній арені. У Києві провели тренування збірної з баскетболу на візках. Команда вже скоро поїде виборювати золото для нашої держави. Про історії незламних захисників та їх підготовку розповість Софія Норенко. За півтора місяці у Німеччині відбудуться міжнародні змагання ігри нескорених. Нині наші спортсмени активно готуються, щоб представити Україну на найвищому рівні. Зокрема, наполегливо тренується й збірна з баскетболу на візках. Серед тих, хто представлятиме Україну, Дмитро. Він боронив нашу державу, а потім потрапив до ворожого полону у 2022 році. 19 липня я був поранений. Мене внаслідок поранення паралізувало, я не мав можливості відступити, і 20 липня я потрапив в полон. Клятий десантника є такі слова, я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами. І це те, що мені допомагало триматися. Після реабілітації Дмитру запропонували випробувати себе у баскетболі. Так він і потрапив до команди. Їхній капітан Олександр Маковей теж зазнав поранень під час повномасштабного вторгнення. Він ще з 2004 року служив у ЗСУ на російсько-українській війні з 2014 року. 9 червня 2022 року напрямок з Сєвєродонецька отримав важке поранення, міновибухова травма, втратив двох своїх кращих друзів. І так почалося лікування, потім реабілітація, ігри нескорених, і я попав в збірну. Каже, найскладніше зараз – це звикнути, що ти можеш лише сидячи бути активним. Ми привикли ходити, ми привикли бігати, життя було активне, і зараз, коли ти після важкого поранення, ти не можеш бігати, ти не можеш там ті чи інші вправи виконувати. Готує до змагань українських спортсменів тренерка збірної США з баскетболу на візках Ханна Волкер. Це дуже схоже на звичайний баскетбол. І найголовніше – це навчитися користуватися візком. Тренуватися потрібно якомога більше. Підтримати спортсменів і побажати успіху на іграх нескорених прийшли урядовці. Знаєте, ви не просто їдете на ігри нескорених, ви їдете захищати там Україну. Ви показуєте дух українців. І дуже хочеться, щоб ви там перемагали, щоб показали, що Україна не зламана. Те, що було у Львові, і зараз це вже трошки інше.
Україна на іграх нескорених змагатиметься в 9 видах спорту. Софія Норенко, Сергій Клименко, 5 канал. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повернемося до вас із розмовними студіями. Чекаємо гостя Івана Ступака, військового експерта, аналітика. Будемо говорити про справи військові. Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства Росія. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!